Доброго дня! На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 27 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Двох ведмедів із зоокуточку Хмельницького парку Чекмена передадуть до реабілітаційного центру в Львівську область. Про це нам повідомив директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук. За його словами, відповідне рішення прийняли і місцеві депутати на сесії міської ради. Більше дивіться в сюжеті. В зоокуточку проживає 140 тварин різних видів. Серед них троє ведмедів, двоє дорослих та одна дворічна ведмежа Балу. До 3 років бурі ведмеді вважаються дітьми та зимою не сплять, розповідає доглядальник тварин Тарас Бойко. Із дорослої пари ведмедів прокинулись не всі. На даний час прокинулась тільки медведиця Аліса, медвідь Тимофій ще якби в'ялий, часто виходить їсть, але ще якби не покидає свою берлогу, що він, коли от приморозки чи холодно, то він ще навіть не виходить їсти. Ведмедицю Хмельницький привезли із цирку 21 рік тому. Аліса погано бачить, можна сказати, взагалі не бачить. Віки вже їй більше 30-35 років. Згідно проекту рішення Хмельницької міськради, бурих із зоокуточка передадуть благодійному фонду «Міжнародна організація Лоренса Ентоні» в місто Самбір. У проєкті зазначено, що передача тварин буде безоплатною. Поїде двоє медведів – Аліса і Тимофій. Балу лишиться на зоокутку. Поїдуть в Львівську область, в реабілітаційний центр. Вони ще повернуться до вас, чи вже ні? Вже ні. Директор комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького Олександр Боднарчук прокоментував ситуацію з перевезенням ведмедів телефоном. Каже, перевезуть їх до притулку благодійного фонду, коли після зимової сплячки прокинеться ведмідь Тимофій. Для транспортування великих тварин на довгих відстанях потрібен спеціально облаштований автомобіль, розповідає головний лікар Хмельницької держветлікарні Кирило Чумаков. Тварини – представники дикої фауни. Тварина транспортується під транквілізатор. Спочатку робиться клінічний огляд тварини. Лікар приділяє, чи можна колоти транквілізатор, чи не можна колоти транквілізатор. Слідчі по стану здоров'я, стану серцево-судинної системи. Кирило Чумаков додає, супроводжувати тварин має доглядач та ветеринарний лікар. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинула людина, сталася сьогодні вранці в Ярмолинецькому районі. Про це повідомив старший інспектор управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, ДТП сталося поблизу села Солопківці. На трасі Житомир-Чернівці зіткнулися дві автівки. Водій легковика ВАЗ, не врахувавши погодних умов, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії від отриманих травм чоловік помер на місці. У спільному концерті обласної дитячої філармонії виступлять учні Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Крушельницької та вихованці Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 імені Мозгового. Про це повідомив диригент Тарас Мартиник. За його словами, четверо солістів виступлять в одній програмі з академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Концерт відбудеться 29 березня в 16-й годині в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Двоє грають подвійний концерт Вівальді, також повністю весь концерт, трьохчастинний. Також буде звучати фортепіанний концерт Моцарта номер 8 і фортепіанний концерт номер 3 Бетховена. Це оці солісти, діти цієї школи, з Львівської школи-інтернату. Будуть учні школи номер 1, учень Андрій Малик, виконує твір Гайдна для віолончелі з оркестра номер 1, концерт до мажор, а також відкриє концерт це учениця 3-ї школи Хмельницького, учениця 3-го класу по музиці Софія Зульфікар. Це і буде Бах, концерт для скрипки з оркестром першої частини. Перший футзальний юнацький турнір «Меморіал» Героя України кіборга Івана Зубкова сьогодні завершився в Хмельницькому. Грали 12 юнацьких команд двох вікових груп – 2010 року народження та 2011-го. У старшій групі перемогла команда Хмельницької першої спортивної школи, у молодшій – фортеця 1 Кам'янця Подільського. Більше про започаткований цього року турнір дивіться в сюжеті. Турнір новий для хмельницьких футболістів. Його започаткували 3 дні тому, каже співорганізатор змагань футбольний тренер Олександр Бондар.
Є велика кількість учасників АТО, але не так багато героїв України. Іван Іванович Зубков – це людина, яка віддала своє життя за нашу державу. Він загинув в Донецькому аеропорту. І ще вони з дитячих років формувалися як патріоти держави. Сьогодні заключний день турніру. Серед юнаків 2010 року народження відбулося три зустрічі. Першими грають хмельницькі команди «Новатор» та дитячо-юнацький центр «Іскра». «Новаторці» в салатових майках. Вони перемагають у цьому матчі з рахунком 7-2. У другому матчі «Хмельницьке Поділля» грає проти «Спортлідера Плюс». Переможці визначилися в другому таймі. Після нічиї 1-1 переможного гола забиває гравець «Спортлідера» 2-1. За правилами турніру всі команди мають зіграти одна з одною. Тож зараз на полі дві кам'янець-подільські команди – «Фортеця-1» та «Фортеця-2». «Фортеця-1» її гравці у блакитній формі претендують на лідерство. «Фортеця-1» – там більш такі вже досвідчені гравці. Вони вже і на чемпіонаті України пограли серед дітей свого відповідного віку. І вони впродовж турніру, ми зіграли 4 гри, і вони отримали 4 свої виграші. Інша фортеця, вони там трошки, віковий рік в них менший, вони ще адаптуються до всього. Це дербі завершилося перемогою «Фортеці-1» з рахунком 7-3. Ми просто ще піддавались нашій команді, щоб вона теж забила, щоб вона не ображалась. Жалко, шкода. Ну нічого, переживуй. Друге місце в віковій групі 2010 року народження посіла хмельницька команда «Спортлідер Плюс» або ж «Сокіл». На третьому місці – хмельницький клуб «Поділля». У молодшій віковій групі перемогла команда хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У нас було за 3 дні 5 ігор, і ми виграли 3 гри. Друге місце у гравців хмельницької ДЮСШ-2. ДЮСШ-1? Ну ми в неї нічию і зіграли. Бронзовими призерами стали футболісти хмельницького клубу «Поділля». Суддя змагань, співорганізатор турніру Олександр Бондар каже, турнір товариський, його підсумки на жодні рейтинги не впливають, діти набувають тут практики. В такому віці важко. Вони один турнір виграє одна команда, інший турнір виграє інша команда, між собою. Професійний футбол починається з такого віку, і тому такий вік ми запросили. За словами Олександра Бондаря, турнір започаткували спільно Центр допомоги учасникам АТО, Нацполіція та спортивні клуби Хмельницького. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Наш випуск на цьому завершено. Наступний випуск новин вийде сьогодні в ефір о 20:50. Я ж на цьому з вами прощаюся. До побачення.